Якщо ми говоримо про переваги у регіонах для різних кандидатів, то переможцем в середньому майже в усіх регіонах, за винятком Західного, став Володимир Зеленський. А у Західному регіоні першу позицію обійняв Петро Порошенко – 26%, і вже далі йде Володимир Зеленський із 22%. Потім Юлія Тимошенко – 18%, Анатолій Гриценко – 13%, Олег Ляшко, Ігор Смашуко і Руслан Кошулинський, якщо ми говоримо про умовний топ кандидатів. І зовсім незначна була підтримка у Західному регіоні для Юрія Бойка і Олександра Вілкула. У Центральному регіоні із результатом 28,5% також лідирує Володимир Зеленський. Далі йдуть Петро Порошенко – 19,5% і Юлія Тимошенко – 17%. Якщо ми говоримо про південь, то це, в принципі, став ключовий за результатом, котрий надали Зеленському регіон. Це 42%, на другому місці Бойко – 15%, далі йдуть Порошенко – 11%, Тимошенко – 9,5%, Вілкул, Смешко та інші. На сході лідером також став Зеленський – 31%, але від нього незначно відставав Бойко – 27%, і далі йшли Вілкул, Порошенко і Тимошенко.